Футбольна школа Синай у Мукачеві утримується коштом батьків та зусиллям засновника школи священника отця Олександра Прожигача. 25 серпня завершився турнір, організатором якого виступила ця школа. У турнірі взяли участь команди: ФК Дюсша, номер 1 Шахтар, місто Червоноград, ФК Спарта, місто Берегово, ФК Міжгір'я, ФК Варієво, ФК Форнош, ФШ Синай, місто Мукачево, ФК Зграя, Рівненська область. Варто зазначити, що футзал є так званим фундаментом в розвитку великого футболу. Саме тому цей турнір має велику цінність для кожного з дітлахів. Вкотре зорганізований турнір Кубок Закарпаття з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Цей турнір організований для дітей 2009 року народження і 2013 року народження. В турнірі взяли участь 8 команд. Були представники з Львівщини, місто Червоноград, були представники з Рівненської області, команда Зграя, і наші закарпатські команди Міжгір'я, потім Берегово, місто Берегово, Варієво, загалом 8 команд було. Команди отримали кубки, медалі та грамоти за призові місця. Деякі з дітлахів були окремо нагороджені за хорошу гру. Кращий захисник, кращий нападник, кращий напівзахисник та кращий воротар. Перше місце на турнірі Кубок Закарпаття 2020 виборола в чесній боротьбі команда дитячо-юнацької футбольної школи Синай Мукачево. Наша команда отримала нагороду друге місце. Важко було грати. Мені дуже сподобалося грати на цьому турнірі, і ми зайняли третє місце. Також організатори анонсували наступний турнір, який проводитиметься щорічно. Це буде благодійний турнір. Ми будемо його проводити з цілею зібрання коштів для того, щоб передати дітям, яким потрібно на лікування.